Доброго дня, це програма «Мистецька варта» і ведуча Катерина Рай. Ми тут для того, щоб розповісти вам про культурні новинки. Картини іспанського кубіста Хуана Гріса «Натюрморт» на Картаківській картині продали за більше ніж 50 мільйонів доларів на аукціоні «Крістіс». Цим самим було встановлено ціновий рекорд на живопис художника. Полотно було продано майже вдвічі дорожче естімейту. Ім'я покупця картини не називають. Попередній рекорд вартості на картини Гріса зафіксували 4 роки тому. Тоді його полотно «Скрипка і гітара» оцінили на нью-йоркському аукціоні в 28,6 мільйона доларів. Іспанський художник і скульптор Хуан Гріс, як відомо, є одним з основоположників кубізму. Він прославився не лише своїми мальовничими картинами. Ім'я йому створили роботи в техніці колажу, книжкові ілюстрації і співпраця з балетною трупою Сергія Дягілєва. Для російських артистів іспанець створював костюми і декорації. Опубліковано єдиний художній літературний твір легендарного актора і режисера Чарлі Чапліна. Повість під назвою «Вогні Рампи» була знайдена в архіві родини Чаплінів. Довгий час архів зберігався в Швейцарії, а у 2002 році його включили у синематику Болоньї для оцифрування всіх матеріалів. Дія повісті розгортається в лондонському Вест-Енді в 1914 році. У ній, як і у одноіменному фільмі, описана історія танцівниці Терези. Через хворобу їй доводиться залишити кар'єру. Від самогубства її рятує легендарний у минулому клоун Кальверо. Відомо, що Чаплін продиктував повість своєму секретарю у вересні 48-го року. Зйомки стрічки за нею розпочалися лише через 3 роки. Твір Чапліна буде видано разом з «Есе «Світ вогнів рампи», яке розповідає про історію створення кінострічки. Видання доповнять рідкісні знімки та інші документальні матеріали з архіву. У Єгипті археологи відкопали ступінчасту піраміду, від якої становить близько 4,5 тисячі років. Вона знаходиться неподалік від стародавнього поселення Едфу і належить до так званого провінційного типу. За попередніми оцінками, розкопана піраміда на кілька десятиліть старша великої піраміди Гізи. Колись її висота сягала 13 метрів, проте тисячоліття частково зруйнували піраміду. Тепер це вже тільки 5 метрів. Вона є однією з 7 відомих провінційних пірамід, що будувалися під час правління фараона Хуне або Снефру. Про існування цієї піраміди було відомо давно, однак лише 4 роки тому розпочались розкопки. Піраміда була вкрита товстим шаром піску, сміття і уламків її блоків. Не що інше, як грабунок призвів до такого хаосу. На зовнішніх гранях піраміди є різні зображення, включаючи рисунки сувої людини, що сидить, чотириногої тварини, очерету і пташки. На думку археологів, ці написи стосуються поховань дітей, які містяться біля підніжжя піраміди. 6 з 7 відомих провінційних пірамід схожі за розмірами і не мають внутрішніх приміщень. Тому, ймовірно, не призначалися для поховань. Цікаво, що написи на піраміді і похованнях дітей були зроблені вже через багато років після будівництва. Так що спочатку вона використовувалась для інших цілей. Але яких саме археологам ще доведеться встановити. Це була програма «Мистецька варта». Якщо ви хочете дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас у програмі «Арт Сіті» вже цієї неділі на TVI.